Немає ні одного. Їх не просто зрізали, вже і викорчили. Вже у нас Карпати вже тут в городку почалися. Житель городка Олександр Степанюк записав відеозвернення своїм землякам із закликом підтримати ініціативу, подати заяву в поліцію на представників міської ради, які зрізали 4 блакитних ялини в середмісті. На його думку, це злочин. Рішення виконкомом було прийнято неправильно і одноосібно, без опитування населення, без громадських слухань. Дерево зрізати – це злочин, я вважаю. Жителька городка Майя Чухець каже, блакитні ялинки були окрасою центру міста. Я їх пам'ятаю з дитинства, я городочанка сама. Вони були прекрасними ялинками, і тому знищувати їх по-варварськи, вважаю, влада міста не мала права. Тим більше ці роботи проводилися в вихідний день, в понеділок, в 5-й годині ранку. Я вважаю, що це зроблено для того, щоб люди не мали можливості перешкодити. Яка це була краса, як тут було гарно. А тепер ми бачимо бетон, бруківку і все. У міській раді пояснюють, 2 дерева зрізали, бо вони були хворі, 2, бо були похилені та заважали лінії електромереж. Міський голова Василь Підлісний розповів, керувалися запитами комунальників та заключенням еколога та показує документи. Я не спеціаліст по ялинках, я користуюся тими документами, які подали на розгляд. Спеціаліст з екологічних питань Володимир Шморгал каже, 2 дерева були поїдені короїдом і лікуванню не підлягали, 2 інші зрізали, бо ялинки були нахилені. Ці дерева потребували негайному зрізанню. Чому? Тому що при обстеженні зелених насаджень було виявлено, що вони пошкоджені, частково пошкоджені були короїдом, мали значний нахил стовбура, вершки дерев були сохлі, тобто вони знаходилися в охоронній зоні лінії електропередачі, тому вони потребували негайного зрізання. Майя Чухець каже, городок завжди був зеленим містом і знищувати дерева неправильно. Перед тим, як зрізати такі дерева, треба їх десь посадити. І я переконана, що влада міста абсолютно ніякого озеленення в місті за весь період часу не зробила. Архітектор міста Вадим Мацьоха розповідає, на розі вулиць Шевченка і Грушевського буде зелена зона. Тротуарна частина вона вже вимальована, як бачите, за нею, ззаді, за бордюром фактично буде зелена зона. Вона навіть більшою буде, чим була досі. З цими ялинками. І на місці цих ялинок передбачається насадження зелені, також багаторічні, дерева такі більш окультурені. Такі окультурені клени посадили на Майдані Незалежності. Олександр Степанюк заперечує, старі здорові дерева слід було залишити. Їм 60 років орієнтовно, мені 47, то якщо їх навіть посадити ялинки, то коли мені буде 107 років, то я побачу ту саму картину. За словами городоцького міського голови Василя Підлісного, на облаштування середмістя городка з бюджету міста взяли 400 тисяч гривень. І це не остаточна сума. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.